Так, друзі, всім привіт. Це у нас сторінка нашої банки в Монобанці, де ми збирали кошти для бійця ЗСУ, мого брата. Ми на сьогодні назбирали 13 641 гривня. Всім дякую, хто приймав участь, хто поділився відео, хто скидав гроші. Ми тут порахували, скільки в нас вже тут є людей, хто скільки скидав. Тут 61 людина. Ми порахували, і зараз ми будемо в рандомайзері вибирати номер, який переміг. Там, де вказано ім'я або номер телефона, ми можемо людину знайти. Якщо без ім'я, без номера телефону, без посилання на Instagram, то ми будемо, мабуть, пропускати і підніматися вище. Але ми 100% розіграємо Міка Гардіан живу Трихадерму і відправимо людині, котру ми зможемо знайти. Так, у нас 60 від 1 до 61. І генеруємо число 18. 18 це знизу, тому що воно в порядку йде. Сергій Ключко, а ну-ка, давай ще раз перерахуємо, щоб ми були певні. Номер 18. 1, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17. 18. Сергій Ключко. Бачите, як я казав, сума не має значення. Має значення, що вибрав рандомайзер, рандом, генератор line.com. Numbers. 10 гривень було скидання. Так, тепер будемо шукати. Ми знайти зможемо. Ну, тепер будемо шукати. І якщо ми зараз десь знайдемо Сергій Ключко, можливо, в нашій базі він брав вже Трихадерму, то ми зв'яжемось і будемо відправляти. Далі будуть чеки, куди ці всі гроші пішли. Нагадую, що сума у нас 13 641. Куди не всі пішли і скільки там на себе брала дружина і що ми взагалі придбали. Ну, тобто все буде прозоро, тому що це агродвіж. Тут все чесно, все для людей, все максимально. Так, це відеозвіт того, що ми придбали на накопичені гроші. Нагадую, що у нас було 13 641 гривня. Всім дякую, незалежно від суми, всі, хто приймав участь, ми разом йдемо до перемоги і ви всі великі. Молодці. Переможець розіграшу Сергій Ключко. Будь ласка, відгукніться, напишіть мені, куди відправляти цю триходерму Міка Гардіан, щоб ви застосували на своїх рослинах і побачили, як вона працює, а можливо, ви вже її пробували. Ну, треба вам це відправити. Якщо день, давайте два дні, як це відео вийшло, якщо ви не відповідаєте, можливо, з вами нема зв'язку, то я переходимо на одну там людину нижче, там, де є номер телефона, там була якась дівчина з номером телефону, тобто я з нею зв'яжусь. Тому що комусь я повинен це віддати, треба отримати своє слово, і хтось повинен це отримати. Тобто, якщо ви не відповідаєте, то будуть інші. Маю надію, що ви переможець. Дивитесь, Сергій Ключко, дивитесь це відео і відгукнетесь і скажете, куди відправити трихотерму. Якщо ви не на окупованій території. Якщо на окупованій, то скажете, кому її переприслати. Можливо, хтось з ваших знайомих буде її використовувати. Так, тут ви можете бачити, куди, що ми придбали. Потім брат ще це вдягне, ви все це побачите. Всім велике дякую, хто приймав участь. Ще раз, ви великі молодці. Я бачу, що спільнота людей, хто годує країну, вирощує смачні овочі, фрукти, ягоди, годує країну, робить все для перемоги. Ми добре назбирали. В мене є запити у знайомих, котрі знаходяться там біля Херсону, їм потрібен прилад нічного бачення, і будемо з ними спілкуватися, як це можливо зробити, щоб все було, ну, можливо, ми ще щось зможемо, спільнота тих людей, котра вирощує, котра бореться, щось робить для нашої країни, зможе щось. З кожного по 10 гривень, можливо, щось ми зможемо дати, придбати для наших бійців і бути корисним один одному і бути ще на один крок ближче до перемоги. Всім дякую.